останніх пару десятків років спостерігається інтенсивне цвітіння, так зване, тобто розвиток синьо-зелених водоростей в водосховищі. Самі по собі не є шкідливі, не токсичні, але разом з тим кожен організм має цикл життя і відмирання. Так? І в результаті відмирання синьо-зелених, це одноклітинні водорості, виділяється велика група токсинів, і з води інтенсивно забирається кисень. В результаті виникають такі явища задухи риби. Ми розглянули це питання і дуже схвильовані тим, що зараз готується для затвердження на сесії міської ради екологічна програма міста. І, на жаль, в цій програмі не передбачені ніякі заходи, які б могли покращити стан нашого ставу в наступному. Тому ми будемо звертатися з листами як до голови міста, до міського голови, з тим, щоб основне, що викликає ще хвилювання, що ця програма не пройшла стратегічної екологічної експертизи. Тому ми будемо до них звертатися, щоб згідно закону провели стратегічну екологічну експертизу і будемо пропонувати цілий ряд своїх пропозицій щодо покращення стану тернопільського ставу.